ще новіші сандалі, Foot Flex, банальний, але ніби вони не роблять шльоп-шльоп, не будуть погіршувати звуковий ефект. Потяг стоїть київський. Тим часом майже 20-та година. Можете робити вставки, чи встигну я на бювет до 8-ї. Насправді встигну. Вулиця Соломії Крушельницької. Ще треба обійти автомобіль, а автомобіль інший має об'їхати. О, коли розминувся автомобіль, можна повертатися на тротуар. Та, людей багато тут, відносно багато, бо це ж поїзд від'їжджає. Треба повертатися на дорогу, тут тісно. Що, ніби не чути сандалі, правда? Каштани вже відквітли. Бачите вони? Я пам'ятаю, що вони ще в червні квітли, але то як який рік. Ну? Це 8 хвилин до білету. А це міла Марта. Сьогодні тепло так само, як і вчора було тепло. Вже літо. А, тут каштани ще квітне. Может быть.
Так буває, бачите, люди сперечались довго, де замовляти їм суші. Одна пані пояснювала по одному, пан по іншому пояснював. Підсумкувалися то одне і те саме місце. Так ми вже розповідали, бачите, пан Володя вечорами грає, музика, виставка картин. Є на що подивитися. А я так думаю, може нам і не треба набивати спішити, так що я там набивати не бачу. Там, де ми брали, то що вернути.